У цьому гуртожитку вже тиждень кипить робота. Два перші поверхи довгі роки були нежилими. Тож тепер, поки студенти з верхньої частини будівлі роз'їхалися на канікули, усе приводять до ладу. Вже у жовтні у відремонтовані приміщення заїдуть вимушені переселенці зі сходу країни. Роки у нас стоять октябрь місяць текущого року. Тобто, стан об'єкта було повністю нежилое. Тобто, ремонт тут проводився, видимо, дуже давно. Сейчас мы выполняем работу по замену оконных конструкций, замену напольного покрытия и замену инженерных сетей. Із мінімальною меблировкою, обладнані санітарними кімнатами та кухонними блоками, може й затісно, однак комфортно. У цьому гуртожитку розмістять 200 осіб, які нині вимушені винаймати житло самотужки, кажуть у благодійному фонді «Допомога Дніпра». Зараз у приміщеннях комунальної власності Дніпропетровщини живуть 50 тисяч колишніх мешканців Донбасу. А загалом же офіційні довідки переселенців отримали близько 92 тисяч людей. Та за прогнозами, ще близько 30 перебувають на Дніпропетровщині неофіційно. Ми зможемо розселити сюди найбільш соціальні незащищенные слои. Сейчас с помощью департаментов юридического и службы обладминистрации мы разрабатываем критерии, кому будет в первую очередь сюда селить людей. Но, во всяком случае, в преддверии зимы самую острую часть проблемы мы надеемся, что благодаря Евросоюзу мы все-таки снимем. Загалом 15 об'єктів у регіоні зараз приводять до ладу в рамках даного проєкту. Восени тимчасове житло, хоч і не квартири, проте комфортні кімнати, отримують 2000 вимушених переселенців. Проєкт став можливим завдяки співпраці міжнародних партнерів із обласною владою та благодійним фондом «Допомога Дніпра». Окрім вирішення вічного квартирного питання, він має іншу важливу складову – на майбутнє, коли переселенці зможуть повернутися до своїх осель. Він буде приведений в належний стан. Після того, як переселенці будуть забезпечені житлом, цей гуртожиток буде слугувати за призначенням, там будуть жити студенти, можливо, викладачі. Так і з іншими відремонтованими об'єктами. Серед занедбаних будівель, які потрапили в рамки проєкту, лікарні, школи та інші приміщення, які зараз пустують та вже на сьогодні практично зруйновані. Але Дмитро Большак, новини 9 каналу.